У змаганнях взяли участь більше півсотні наймолодших вихованців клубу «Початківці», які у власній поки що короткій спортивній кар'єрі встигли стати лише володарями білих поясів, адже цим видом спорту і водночас корейським бойовим мистецтвом вони стали займатися нещодавно, з початком навчального року. Свого часу в тхеквондо закохався і Павло Ніконов. Втім, далі, як і переважна більшість дітлахів його віку, вирішив спробувати себе спочатку у футболі, а згодом і в карате. Зрештою, заняття спортом допомогло йому зрости фізично міцним і згартованим. А школа і батьки дали йому виховання сумлінного громадянина суспільства і патріота своєї країни, який у скрутну, лиху для неї годину разом з іншими пішов боронити її від ворога і загинув смертю хоробрих. Батько Сергій Степанович говорить, що ідею проведення турніру пам'яті сина запропонував його онук Матвій, який сам тренується в одній з секцій тхеквондо, і він був приємно вражений, а нині дякує усім, хто відгукнулися на подібну пропозицію і допомагають, адже змагання навіть за 2 роки встигли завоювати популярність не тільки як спортивний захід з нагоди вшанування пам'яті солдата, але і як патріотично-виховний своєрідний урок мужності для підростаючих поколінь. Благодарны, кто помогает в организации этих турниров. Вот. И будем стараться, что ежегодно. Еще про тхеквондо и футбол. Он занимался, начинал с тхеквондо. Потом занимался футболом у Садовникова, царство ему небесное, Алексея Ивановича. У Кузнецова Владимира Ивановича занимался. Ну а потом как-то футбол ему не пошел, ушел на карате и дошел до черного пояса. Звісно, як і в кожному турнірі, у звітному також були свої переможці і призери, які отримали від організаторів свої заслужені медалі і нагороди. Зрештою, вкотре доводиться повторювати, що тих, хто програли, на таких змаганнях просто не буває, адже в них і їм подібного формату. Головним було, є і залишається вшанування пам'яті молодого бійця і його побратимів, які у розквіті сил віддали свої життя за батьківщину у дикій, неоголошеній війні. І наразі всі ми у боргу перед ними, тож нехай турніри їхній пам'яті стануть маленькою дещицею подяки суспільства за подвиг, що вони здійснили. Спасибо людям, спасибо, що сьогодні всі прийшли і пам'ятають про те, що були такі ребята. Тут навіть є батьки ребят, які погибли в Іл-76. От. Сергій Степанович лично устраивает ці соревнования і кожен год, і буде і в следующем году такое. Так що, ну, це єдине, ну, все, що ми можемо зробити, ми стараємося і будемо далі старатися.